Дах у 16-й школі Тернополя був у жахливому стані, розповідає заступник директора з господарської частини Петро Дудка. Дах був в дуже поганому стані, тому що протикало десь в 32 місцях, і то було просто ужас. Ми підставляли всякі тазики, що мали, тому що текло, четвертий поверх заливало, і дуже було в плачевному стані. Зараз на даний час у нас мембранне покриття вже закінчується, ставить нові парапети. І я думаю, що яких там 2-3 дня, ну край тиждень, і воно буде готове. Майстри дають гарантію, що воно 20 років буде, а без гарантії, то не знаю. Ну, я думаю, що років 50 – це мінімум, напевно, буде. Крім даху, в 16-й школі Тернополя ремонтують спортивний зал. Гроші на це виділили частково з міського бюджету та Державного фонду регіонального розвитку. 2 мільйони гривень загалом було спрямовано на потреби 16-ї школи. За ці кошти капітально ремонтують дах, там роблять новий мембранний дах. Це сучасна технологія, яка є досить ефективною, енергоощадною. І крім того, проводяться роботи по капітальному ремонту спортивного залу. Роботи вже практично на завершенні. Зараз є звернення директора школи про те, що не вистачає ще незначної суми коштів, щоб зробити вже зал повністю такий, як має бути. І думаю, що ми ці кошти дофінансуємо, щоб повністю завершити цей об'єкт.